А в селі Чкаловому на Нікопольщині завершують реконструкцію сучасного дитсадка. Його побудували ще в 90-х роках минулого століття. Але тоді відкриття місцеві так і не дочекалися. Садок стояв порожнім 3 десятиліття. Зараз будівлю вже утеплили. Всередині підрядники оздоблюють стіни, а ззовні облаштовують територію довкола дошкільного закладу. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. Вікторія Возняк – мати-вихователька. У неї 9 дітей. Дитсадок, каже, дуже потрібен. На даний момент тут має 2 діток по 3 роки, які дуже хочуть вже в садочок, вже просяться дуже. У Першотравнівській громаді 9 дитсадків, говорить начальниця місцевого відділу освіти Людмила Дем'янова. Місць, каже, вистачає в усіх селах. Потерпають лише у Чкаловому. Була проблема саме в селі Чкалове, тому що тут велике село з великою кількістю населення. І це єдине село, де була черга до дитячого садочку. Вона зараз існує, 20 дітей черзі у нас. Чекаємо на відкриття нового дитячого садочку. І всі діти у нас будуть забезпечені дошкільною освітою. Дворічний син Любові Шевчук серед тих, хто нині у черзі до дитсадка. Каже, вона змушена була вийти на роботу, тож малий вдома з татом. Але тепер і татусь має йти працювати. Тож, каже, у їхній родині чекають на новий дитсадок, як на порятунок. Не втиснулися. Ми написали заяву на садочок одразу після виписки з пологового будинку. З цих діток, які йдуть до першого класу в цьому році, більше половини до дитячого садочка просто не ходили через відсутність місця. Тим дитсадком, який зараз є у селі, батьки не надто задоволені. Кажуть, умови не найкращі. Старий садочок, він дуже маленький. Там 2 групи, дітки не поміщаються. Комната ігрова дуже маленька. Як всі збираються на коврику, мало місця для діток. Невдовзі тіснява перестане непокоїти батьків, адже новий дитсадок буде просторим – майже 2000 квадратних метрів. До нього зможуть ходити 80 дітей. Тож місць має вистачити усім, говорять освітяни. Директорка старого дитсадка не дочекається, коли вже зможе перевести своїх вихованців у сучасну будівлю. Немає таких умивальників. Один унітаз на всіх дітей. А, звісно, з переходом в цей дитячий садок у нас, дивіться, яка ось буде туалетна кімната, де будуть умивальники. Є величезний музичний зал, де можна буде проводити свята, фізкультурні заняття, спортивні розваги, свята з батьками. Там у нас такого немає. Приміщення наскільки задовольняє потреби сучасності сьогодні. В кольоровій гамі теж буде витримано всі кольори. І сьогодні сільськрада працює, вже готується тендерна документація для закупівлі меблів і облаштування, внутрішнього облаштування дитячого садочку. Буде тут і власний харчоблок зі складом для зберігання продуктів. На дворі облаштують 4 дитячі майданчики для кожної групи. 80 малюків зможуть ходити до сучасного комфортного дитячого садочка, знаходитись в яскравих ігрових кімнатах, затишних спальнях, а також на яскравому веселому майданчику на дворі. Кожна дитяча площадка буде обладнана определеними дитячими качелями, буде тіньовий навіс, буде озеленення, буде газон. Вся територія садика, вся проїжджа частина буде в асфальті. Усі роботи будівельники планують закінчити до жовтня. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».